У нас є термінове уточнення. Ігор Терехов, міський голова Харкова, повідомляє, що удар прийшовся по центральній частині міста, по цивільній інфраструктурі. Ще уточнюють інформацію про руйнування, про постраждалих. Але, що важливо, ворог продовжує запускати каби, тому Харківщина, будьте, будь ласка, обережні за можливості бути в укриттях. Так само повітряна тривога лунає і на Донеччині.